Незадовільний стан дамб, відсутність фінансування програм захисту населення, протипожежна безпека навчальних закладів, відсутність гідрантів, кадрові питання, низку недоліків виявили представники комісії, що на початку року перевіряли роботу управлінь, пов'язаних із захистом населення від надзвичайних ситуацій. На усунення недоліків дали квартали, а днями знову завітали до області з черговою перевіркою. Почались роботи по відновленню пожежних гідрантів, почалися роботи по монтажу автоматичної пожежної сигналізації в шкільних закладах, горищні конструкції почали обробляти. Ми практично відпрацювали всі ті, вивчили всі усунення всіх тих недоліків, які були виявлені під час комплексної перевірки. Хотів би відмітити, що практично недоліки на 86% усунуті. Минулоріч неготовими до надзвичайних ситуацій було визначено Перечинський, Свалявський райони. Наразі ситуацію вдалося покращити, та залишається актуальним питанням покращення стану протипожежного водопостачання. Зокрема, закривають очі на це питання органи місцевого самоврядування Ужгорода та Мукачева, каже головний рятувальник області. Кричущі міста Ужгород, Мукачево, де до 50% пожежних гідрантів не справні, відсутні показчики. Захист населення у спорудах цивільної оборони – це теж такий, якби можна сказати, проблемне питання для області. Достукатися до керівництва дуже важко. Серед невирішених питань – недоліки, що потребують значних фінансових вкладень. Зокрема, це протипаводкові програми, також відсутність компетентних працівників. Бракує посадовців цивільного захисту населення, які обов'язково повинні функціонувати при адміністраціях району чи на територіях ОТГ. Де призначені особи, які відповідають по напрямку цивільного захисту, пожежної техніки, безпеки, там і робота проводиться. Тому я би хотів просити всіх керівників районних державних адміністрацій, тим паче зараз утворюються об'єднані територіальні громади, призначати, брати на роботу відповідних фахівців в цій галузі. Представники комісії кажуть, сподіваються на свідомість представників органів місцевого самоврядування та на вирішення проблем, які наразі залишили. Зараз на краян чекає підготовка до осінньо-зимового періоду.